У зв'язку з реконструкцією центрального водогону вже котрий день мешканці Слов'янська залишаються без води. Особливо потерпає центр міста, приватний сектор, мікрорайон Артема та залізничного вокзалу. Вода у вас є? Ні. Ви живете в центрі міста, так? Ні, теж на Артема. Як спасаєтесь? Та поки ніяк. Набираем воду у соседей, у кого есть. Как можем, набираем, с работы носим. Проблема, да, с водой. Ну, ребятам пожелаю крепиться, не знаю, что ли, тазы ставить на окна. Востаннє абсолютно без води у Слов'янську сиділи під час війни. Може тому деякі мешканці дивляться на таку проблему з легкістю. Мовляв, води немає, але борщ зварили. От такі от європейські стандарти у Слов'янську. Єдине, що я покупатися не можу. Ну и постирать не могу, а так и покушать приготовить могу, и для туалета вода есть. А главное, чтобы, наверное, не стреляли, а то, что воды нет, это уже, знаете, да, наверное, мелочи жизни, да. На попередній апаратній нараді керівництво водоканалу запевняло, водопостачання відновлять у середу 18 листопада. Втім, цього не сталося. Наразі четвертий водогін вже заповнено. Це дозволить забезпечити водою мікрорайон Артема, про що і доповідало керівництво водоканалу. Четвертый ВНС, снабжающий поселок Артема и Лесной, значит, заполнено, готово к подаче воды. Фильтровальные работают круглосуточно, это есть. После окончания работ по задвижке вашей, по их команде, мы открываем шестой водовод. Значит, наполнение шестого водовода в связи с тем, что большой диаметр, это займет где-то порядка 12-16 часов. После этого можно говорить о том, что система опрессовалась. Як виявилось, головна справа за підрядниками. Реконструкцією водогону займається ПП «Маркевич». Зранку міський голова відвідав об'єкт по вулиці Дем'яна Бідного. Проте виконання робіт так і не побачив. Ми вчора до 8 вечора. Ми займаємося. Сьогодні було, ми з вами зустрілися. Да, да, у вас на об'єкті. Я сьогодні без 15:08 був у вас на об'єкті. Я не бачив там будівельників. Хорошо, що ви туди під'їхали. Підрядник зазначив, затримка виникла у зв'язку із помилками у кошторисі. На додачу, проблеми виникли вже у процесі роботи, коли труби розрізали на місці. Втім, підрядник пообіцяв прибавити темп. Ситуація така створюється, ну, доволі-таки дуже напряжена, так м'яко сказано. Добре, зараз поїду на об'єкт, проведу бесіду з ребятами. Оперативна нарада у виконкомі скінчилася півгодини тому. Підрядники запевняють, роботи на об'єктах ведуться активно. Втім, як бачимо, тихо. Під'їжджають тільки легкові машини, що не подивляться і уїжджають, а толком нічого немає. Ні, абсолютно, ніяких, абсолютно. На об'єкті по вулиці Олімпійській картина дещо живіша. Три працівники. У другій половині дня воду повинні отримати мікрорайони Артема, Північний та Цилінний. Водогін номер 6, який забезпечує водопостачання центру міста, наповнюватимуть поступово, щоб уникнути поривів. Таким чином, у найкращому випадку центральні вулиці міста отримають воду тільки через 3-4 дні. Я заезжал на Полярную, и сегодня на Демьяна Бедного, это вот то, что Маркевич, в принципе, то, из-за чего нет на Целинной уже несколько дней. То есть, по фактически, сегодня, по плану, вода должна была быть на этих районах. Почему технически нельзя переключать один водовод на другой, чтобы компенсировать других водоводов подачи воды в город, я сейчас разбираюсь. То есть водоканал, видите, говорит о том, что он со своей стороны делает все возможное. Насколько это все возможно он делает, вы видите, что я вникаю и думаю, что... Вот так же открыто вам доложу. Единственное, объективно, нужно закончить работы, которые предусмотрены вот проектно-сметной документацией. Отставание на одни сутки есть, я вижу. К большому сожалению, не имеется в городе своего автотранспорта, который бы мог заниматься подачей, подвозом воды в микрорайоны. Вот буду оперативно сегодня выносить решение. Сегодня будет депутатская группа, ближайшая сессия, бюджетная, которая будет. Возможно, что-то мы сможем сделать в быстрые темпы, чтобы в городе появился свой транспорт, чтобы так вот обеспечивать на будущее водой микрорайоны, где будет она отсутствовать.